Друзі, привіт! Хочу вам показати дуже-дуже практичну куртку для дитини від бренду H&M. Зверху йде дуже щільний матеріал, який захищає від вологи та вітру. Він функціональний, легко чиститься від забруднень. Маємо ось такі класні великі кишеньки прорізні зі світловідбиваючими елементами. Рукавчики йдуть на регулюючих липучках. Ззаді курточка буквально трішечки подовжена. Ось так вона виглядає ззаду, тут також світловідбиваючий елемент. Розчіпається на замок з захистом від прищібань. Всередині поліестерова підкладочка і маємо наповнювач, легкий шар синтепону для утеплення. Куртка підходить для весни та теплої осені. Комірчик, капюшончик і капюшон можна з легкістю відщібнути за допомогою ось таких липучок. Дуже-дуже практично, і придбати курточку ви можете на нашому сайті ilovemami.com.ua.